Ілья Ківа, он в правому секторі воював э, проти Росії. Расом таким був, то в общем-то його і не жалко. У, у мене поводов скорбеть нет. в потрібне время, в потрібний момент. Хлоп, і все. привіт вам, найкращіші люди. Слухайте, в мене для вас сьогодні цілих три новини або ж три теми, з яких ми можемо розпочати наш обзор пропаганди. По перше, гвинтиків більше не буде на території Росії на території України. По друге. Ми дещо дізналися про юність Путіна. І, по третє, Путін полетів в Абу-Дабі такий закордонний політ. Що хочете розпочати? Я бачу, хочете розпочати з Києва. Давайте з нього розпочнемо, щоб ту тему вже закрити, тому що стільки мемів в українському інформаційному просторі не було вже давно. Ну якщо український інформаційний простір обріз мемами, то там на території Росії знаєте, прямо це стало для них неочікуваністю, тому що як реагувати на цю подію, вони не знали і не розібралися до кінця, я вам скажу. Ілля Ківа часто виступав на телевізії, був достатньо публічний уже після переїзду. Взгляди його метала да, з сторони в сторону, то він в правому секторі воював проти Росії во время так називаємої АТО і проти донецьких восставших шахтерів. то он поддержал специальную военную операцию, переехал в Россию, был он в партии Медведчука, и при этом, конечно, только что уже подтвердили в СБУ, что причастны к этому убийству, называют этот теракт спецоперацией, ясно, что там киевские бонзы ликуют, и ясно, что необходимо дело чести этих убийц найти, но организаторов мы обязательно Наді знаєте, дуже цікаво завжди спостерігати за тим, як неловко себя чувствують пропагандісти, коли не знають в якому ключі і як саме їм треба коментувати ту саму новину. Тому що методички вони зазвичай приходять ну там пізніше, та вони не встигають в той самий момент реагувати, тому намагаються викрутитись максимально і не вашим, не нашим. Нібито, знаєте, нічого поганого не сказав, але нічого і хорошого не сказав. Виходить так, Маргарічка Сіманьян, яка я нагадаю, цілу добу не коментувала похід Пригожина на Москву, а в той самий день написала про те, що Ківа був свій серед чужих, чужий серед своїх, а значить, чужим до нього діла нет, значить, його убрали свої. Ну, по-перше, він ніколи своїм і не був. Давайте бути чесними. Та? А по-друге, знаєте, завжди цікаво спостерігати, як воно, коли ти. Продав країну, продав свої мрії, продав свою батьківщину, продав своїх людей, поїхав, значить, в Прийми, жив там, думав і тішився, що можливо тобі перепадає якась така, знаєте, добра доля, і всі будуть тебе холіть і ліліють. А виявляється, ні, тебе не стало, і в той же вечір тебе і забули. Ще й сказали, що знаєш. Не таким-то ты и своим человечком был, да? Чё приехал, непонятно. Сидев тут на казенных харчах, только проедав чужие денежки. Вот и все, вот и все. Так же, как Кива, вся эта падаль, которая сегодня побежала к новым деньгам. Кто их поддерживает? На что они жрут сегодня? Кто им платит? А они раскаялись. Офигеть лет 15, потом или на виселицу, а может сразу на виселицу. Или вот когда они выйдут через 20 лет, они скажут, да, мы поняли, мы осознали. А вот эту падаль оттуда выковыривать нужно. Причем мы видим, что вся она абсолютно гнилая. Кого не возьми. Возьмем того же шария, который все со стула на стул перескакивает. Тон то за, тон то протів, бідний замітався. Ну і власне того ж Києву возьмі, да, а, то сидів і розказував, який він націоналіст, а потім а, перемітнувся на територію великої страни. Там просто фублямі атуда веяла, і він відразу перемотнувся на той стілець і на ті. А, ну, в стілець, це, звісно, сказано. А, Тим не менше, а, от як воно? Ті, хто свого часу предав Україну, і ті, хто забув про те, де народився, і звідки корінням, цікаво, як вам зараз спостерігати за ось цим, знаєш, коли твій труп мало того, що в лісі знайшли тільки через три години після того, як все сталося, так і ще і ногою, так знаєте, підсовують, і так типа беріть, ваняєт, фу, какая гадста. Цікаво, де Кива буде захоронений. Йому, хоч землі метр на метр, виділять за те, що він так дешево продав себе Україну і свої ідеї. Могла би я спитати, якби у Киви в голові щось було. А, але ні, а, знаєте, чергова історія про те, що партія за життя не працює. Ну, і, власне, Киву згадували і у Соловйова. Чесно Чесноря, доволі сильно розрежу. разнообразные комментарии, связанные с тем, какой Кива был. Это не играет вообще никакой роли. Важно, что он на территории нашей страны. Вообще никакой роли не играет. Каким он был, каким остался, каким мы его помним. Обстукали а лопаты и, власне, бисы с ним. Яка разница, кем был Киева? А что главное? Проведен не первый теракт украинскими спецслужбами. Это получается интересная логика некоторых, в том числе и моих друзей, которые в Телеграме обращают меня на то, что, ну, типа, ну, вот такой уж Кива. Нет, дело не в этом. Якої б он не було, бы він находился на території нашої страны. Ми будемо отвечать в пресі громкими заявлениями. Ну, ми возьмемо чим там розбомбимо. Та отвечати на такої надо крайне русско. І якраз у нас гігантський опыт. Каже, доволі просто неприємно, що спецслужби чужої країни, сусідньої країни, та діють на території Росії. Біз з ним, з Кивою, Вообще все одно, а от трошечки лячно від того, що. Служби діють на твоїй території Очень близька к твоїй собственній спіні. Да? Владимир Соловйов? Вот это очень неприятно. Тому що ходити постійно з охороною, ну, якось не можеться. Ходити і озиратися постійно ну теж не дуже приємно. Тому Ківа ще раз е підказують нам, пропагандісти, нікого в принципі не цікавить. Єдине, що їх хвилює в цій ситуації, так це наскільки українські спецслужби можуть близько дістатися до їхнього копчика. Многі виставляють пости, впоминають русофобські заявлення Києва, типа ну, раз він таким був, то в общем-то його і не жалко. Ну діло ведь не в Києві. Дело в тому, що яким би он не був. Многі були в от того, коли його прийняла Росія, коли прийняли ряди ОПЗЖ. Міцька, на що сподівається, царьов. Він розуміє, що в нього така сама доля. Він вихідь з України. Він приїхав, продавши свою батьківщину, своїх е людей, все, що його тримало, забув все своє коріння е і весь свій попередній рід. І він такий е яка різниця, що говорив Ківа? Царьов, бігі. От исходя из з прошлого. Но вже якщо прийняли, то Росія отвечает за його безопасность. каже царьов, маючи на увазі себе. Що каже: ви мене ж тут прийняли, я ж до вас приїхав. Гальо давайте будете відповідати за мою безпеку. Тому що царьову якби прилетіло перед Ківою. Просто он хотіла би сказати, а діла це але щоб ви легким льокими спугами? Тут під волосічкою має щось бути. Ви знаєте, а не в Києві, не в Царьова нічого немає. Тим не менше, кількома царапанами таки царьову вспомниться тот самий случай. І удар по Києві це удар по Росії. Вот... Удар по Києві це удар по Росії. А? Як вам така риторика? Удар по Росії по всій Росії. Надо вас прийняти всерйоз і відповідати всерйоз. Ну, не... Цікаво, чи зараз царьов сидить на корточках і. Кажется, так, знаете, с базарта отвечать надо, да? Отвечать кто-то будет? Писать о том, что нам его не очень жалко, поэтому так и ладно. Не ладно. Так не должно быть. Смотри, какой поучительный тон. Не ладно, так не должно быть, сказал Царев. Сподіваючи, что с ним то точно так не будет. Царев, поверь, с тобой будет еще гирше. Взагалі никто не згадає. Тому, що Ілюшечка Ківа, він, хоч запамнився своєю манірою ем, вести монологи, ну, бо діалогами це не було. А ти, царьов, просто мямля, і тебе навіть ніхто не згадає, окрім твоєї, відомої, широко відомої фрази Чта і Валинська різня. Більше ніхто нічого про тебе не згадає. Уже сегодня можно сделать э, политические оценки того, что произошло. Потому что, знаете, мне кажется, сценарий был прописан настолько талантливым человеком, что были учтены все моменты. У меня даже иногда складывается такое впечатление, что Киеву не просто. Э, Вели, так сказать, фізически, дано його вели інформаційно. Я наприклад, я не знаю, Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, якісь інтересні мислі на начали звучать, то виявляється, що Кива, мабуть, був якимось агентом українських спецслужб, і саме тому він працював під прикриттям на території Росії. А коли він перестав вдовольняти українські спецслужби, тоді вони з ним і розквиталися. Це хочете сказати. Що значить, ми не знаємо, хто вів ківу. Ноги вели ківу. бо точно не мозок і не язик вів ківу до Москви. А от ноги вели і страх бути вбитим на території України. Тому його вбили на території Росії. Не знаю, просто про Сам ли він ввели свій телеграм-канал, Или кто то за нього этот телеграм канал Ну согласитесь, последний пост. Прямо так, в лузу украинского информационного поля лег, да, и вокруг этого всего там все это, все это как бы крутится. Так же, как и на фоне провала попытки выступить э, Зеленскому перед сенаторами американскими, это сегодня никто на Украине не обсуждает. Все обсуждают убийство Киева. Понимаете, прям вот в нужное время, в нужный момент было осуществлено так сказать, был осуществлен этот э, террористический акт. До речі, я мож... так розумію, що в цьому самому лісі Киву і знайшли, в якому він записував свої відеоролики і відеозвернення. Дружина Киви каже про те, що він виходив отак от в ліс поблизу того місця, де вони жили, і записував свої там, програми, ролики, кружочки в Телеграмі, щоб ніхто не міг зрозуміти його геолокацію. Ну, виходить, що погано ховався. Щоправда, потім сховався так, що його три години не могли знайти. Бачите, куди повела вся ця схема? Кожен зрадник України буде а в кінці свого життя, або ж при своїй смерті, власне, звинувачений в тому, що він працював на українські спецслужби, і тому правильно, що його знищили, і це не удар по Росії, а це здобуток Росії. Вони б мені здається, якби могли самі би приписали собі цей здобуток, але не наважуються. Ну от, я чесно скажу, у мене поводів скорбити немає, але привращатися в українців, які на кожну... Каждую... на нашу потерю, на каждую нашу утрату начинают выискивать. А что он говорил про Крым, а что он говорил про СВО, а что он говорил про российскую армию? Но я этим заниматься не буду. Мне в данном случае все-таки более важно не никого убили, а, а где убили, а, убили на территории Российской Федерации. И а, как ты не относиться к убитому, а, тем более, что у нас принято, что о, о покойниках либо Знаєте, просто в чому проблема? Просто проблема в тому, що Росії грані це ні нігде не заканчуваються. Оскільки немає кордонів, то значить українські спецслужби можуть вільно як заходити, так і виходити з території Росії. Ну це логічно хорошо, <говори> лібо нічого. Uh, вот. Но как ты к нему не относись, это убийство. Это убийство человека на территории Російської Федерації. Это убийство носит явний политический подтекст. И к этому убийству причастне явно иностранное государство. А мені не нравится, когда на території моєї моей... Что Це значить іностранно є іностранно є. Україна Українська держава. Одне. Страни, представники іноземних спецслужб, совершают поліческие убийства. знаєте, а мені дуже не подобається, коли на території моєї країни. Солдати сусідньої країни вчиняють звірства, вбивства, мародерства і, в принципі, знаходяться на території моєї країни. Дуже мені не подобається. Кожному з українців не подобається, що на території України знаходяться ваші російські військові. Ну, власне. Ми намагаємося з тим боротися, робимо все, що можемо, але чомусь вас це не зупиняє. Тому дайте подумати, і спецслужби України, не Служба безпеки України, не ГУР це теж не зупинить. Чому? Тому що ще раз нагадую: границі Росії нігді не закінчуються. Іменно тому поэтому ми можемо входить, виходить, гулять. Ну і залишати вам різні подарунки під автомобілями біля парадного і і так так далі, далі, і так далі. І так далі. Получається, так все це працює, так це все влаштовано. От, організовуйте власні кордони, власні границі, укріпляйте. Бажано парканом таким метри на 3-4 заввишки. І сидіть там. Не виходьте. Взагалі буде прекрасно і до вас ніяких питань не буде. Ну що ж, з Ківою, мені здається, все абсолютно зрозуміло, все абсолютно. Понятно, і не потребує жодних додаткових пояснень. Але а, якщо з Києвою все ясно, то з Путіним все не менш ясно. До речі, ми то думали тут: знаєте, чого то він отакий от виріс. Кажуть психологи, що всі проблеми у нас з дитинства кажуть і не помиляються. У мене ще є одна дуже важлива місія від моїх ребят: задать вам вопрос. А, а прикиньте, как бы он сказал, у меня есть очень важная миссия, и достала бы пистолет Макарова. Алани. От Кеши, в его рубрику. От Кеши в его рубрику. Цикаво, а в той цене лошадки Немаева Бухивка часом? Нет, ну ладно. Можно? Пожалуйста. Владимир Владимирович, скажите, пожалуйста, какое самое такое доброе воспоминание из детства, связанное с семьей у вас? Семьей? Это, знаете, такое, э, в общем, интимная вещь. Я вот только начала эту историю. Ой-ой-ой-ой. ой Давайте без интимных подробностей, да? Мама поставила меня в угол. Да, не помню, за что. Вот. И Я на всякий випадок попрошу вас, знаете, відкласти їжу, якщо ви зараз щось споживали, тому що, ну, після інтимних подробиць Путіна, знаєте, мало ли що. Я попередила вас, та? Да? И в, как -то в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет? Зачем закончилась эта история, я вам скажу один на один. Часть просто упущу. Короче, закончилась тем, что она начала меня целовать, сама вытащила из этого угла, и все, этим вся история закончилась. Но как она это делала, это отдельный разговор. Я сейчас... Перепрошую, як она це делала? в сенсі, обцілувала всього повністю кожен сантиметр тіла Путіна за те, що сама поставила його в куток за якусь його шалесть. Якщо б у вас залишалися питання, чого себе так поводить дорослий Путін, то я вам скажу, що причину треба шукати в його дитинстві, тому що ще раз повернемося до цієї самої історії. Його мама спочатку поставила його в угол, а потом, не дождавшись, поки він вибачиться перед нею, витащила його з этого угла і осипала його поцелуями. З однієї сторони, це мала би бути історія про якусь, знаєте, таку материнську любов да, до свого чада. Але вийшло трошки навпаки. Вийшло, що це історія, яка показує нам, що. мальчик Володя с самого детства не знает, что такое просить прощения за свои ошибки, не осознает своих ошибок и ждет, что каждый, как и его мама, будет его за все, что он делает, обцеловывать. Само тому, зараз нападающие на соседние краины – Розпочинаючи повномасштабні війни, він не вибачається, він чекає, що весь світ буде цілувати його в макушку і говорити, який він молодець. Для цього світ нахилиться, щоб в ту макушку його поцілувати в метр м. І так який ти, Володенька, умненький, хорошенький мальчик. А Володенька так стане, знаєте, так так, ножкою так буде діти і казати, да, я такой. Буде делать так Володенька. Це якщо б вам раптом було цікаво. А, ну і звісно, зараз у цього Володеньки амбіції та побольше. Одними поцелуями він себе вже, звісно, не тішить, тому помпезності не вистачає. Так, Путіна вітали в Абу-Дабі. Ну, є, звісно, знаєте, таке предположення, що це літаки, які прилетіли з Росії, а не прямо в Абу-Дабі. Йому організували отакий от прильот і шоу. А з другої сторони, в мене питання: чого та нижня лінія коричнева? То що за намеки такі? Абу-Дабі? Саудовська Аравія, що ви хочете сказати? Всі ті лінії, вони в принципі коричневим намальовані і будуть, і проходять зазвичай не по там, Криму, Росії, Москві, а десь по нижній білизні Путіна. А, тим не менше, в Абудабі він приїхав. І щоб ви не сумнівалися, делегації вже готові к началу переговорів, написав Зарубін, а потім додав «Місто, де зараз все пройде. Дісій час все прайдет і печаль, радость все прайде, і Путіна ніхто не вспомнить. До речі, руку йому в Абу-Дабі не пожав, здається, ніхто, окрім Кадирова, а... коли його зустрічали з літака. Ну або знімали з трапу літака. Тут вже питання залишається відкритим. Ну і, до речі, поки Путін був в Абудабі, то в цей самий момент на Росії оголосили дату. Перепризначення Путіна на новий термін. Ну, вони чомусь це називають виборами, але ну давайте бути чесними. Перепризначення Путіна на новий термін. Російська Федерація сьогодні – один із головних архітекторів справедливого глобального будущего. Ми так думаємо. І у наших людей цьому є. Наш у... Ми так думаємо. уверенно зробить единственный правильный выбор віддав голос за Росію за победу. Да, народ, мы так думаем. В сильной и суверенной стране. Угу. Сейчас, коллеги, я предлагаю перейти к голосованию, если никто не хочет еще выступить. Нет, я предлагаю перейти Слышите. к голосованию. Ставится на голосование постановление Совета Федерации о назначении выборов президента Российской Федерации в целом. Документ номер 750. Знаєте, як красиво виходить, дивіться, Путін ж ніби до цього не має жодного відношення. Він в Абудабі. І тут, поки він на півгодинки мітнувся десь до сусідньої країни, значить швидесенько переназначили термін, коли він переобереться. Такі, оп, до речі, 17 березня. А для чого це було зроблено? А для того, щоби. 14 грудня Путін на всі міг сказати точно, що він йде в президенти, тому що поки не оголошено дати, коли розпочинаються, коли назначені вибори до цього моменту він не мав би права говорити про те, що він йде в президенти. Бо тоді це вже буде агітація. А агітація зараз буде смішне слово за законом. Та в такому випадку ще неможлива. Парішалі Валентин Матвієнка молодець возьми з полки ем, значок, поки не приїхав син Кадирова і йому його не вручили. Черговий до речі, ви знаєте, що син Кадирова вже пенсіонер. Бо в нього стільки значків, що він вже получає собі льготної пенсії. Ну, і, до речі, поки Путін був в абу дабі до нього теж прилетіли гості. Тому Путін в Абу-Дабі, знаєте, не встиг, не встиг за стіл сісти, каже, все, мені пора назад домой. Тому що в мене там, значить, великі гості мене чекають. От йому кажуть, так, а ви що, даже чаю не поп'єте на дорожку. І нарикок мені чай топіть у Росії. думати треба. і політів говорити з президентом Ірана. Якого теж зустрічав за Рубін, бачите. Наш постріл везде поспіл, сказали: драсте, йдите к нам, садитесь за стол переговорів. Знаєте, я був там в регіоні в соседнім. Іран говорить: я там в соседнім с вами в регіоне был. Ірану. Я в сусідньому з вами регіоні був. Навіть не знаю, з чим порівняти. З вулицею, яка примикає до государству. Я там в сусідньому з вами регіоні був. Колегам прямо прилетав на території вашої країни. і хотів взагалі приземлитися і прямо в Тегерані зустрітися. Але мені кажуть, що президент зібрався, вилітає в Москву. Говорить, все, Он уже вещи собрал, он уже тревожный чемоданчик упаковал. Давайте не будем останавливать самолет. Я просто хотел приземлиться вот так вот. Летела, говорит, давайте остановимся в Тегеране. В туалет приспичило, наверное. Выйти надо было на пять минут. Давайте в Тегеране остановимся и, собственно, там побудем две минуты. Ну, поскольку ви вже вещі собрали і к нам собрались, то що ж ми вже можемо здійснить? Ну, все це, звісно, співпало так, що в той момент, коли президент Ірана прилетів до Росії, то в цей момент там відбувався е, черговий форум е, іннова... інновацій, технологій. Ну все, як нравиться Путіну. Е, вот вот, знаєте, міжнародний. Форум штучних інтелектів і так далі. Ну, чим більше незрозумілих для нього слів, тим краще. Ну і на тому самому форумі, поки чекали на виступ Путіна, то що робили ті, хто опинився на сцені? Ну, звісно, говорили між собою. От Максим Арішкін показував Максиму Рішетникову, що дуже очень і забавної. Вапрос, що такого забавного показував? М? Мені здається, що він показував йому жод, який опинилася вся територія Росії. І наскільки вона глибока. Скажи ж скажи. Ну, а в цей самий момент, значить. Владимир Потанин что-то очень активно обсуждает с главой Центробанка РФ Эльвирой Набиулиной. Давайте посмотрим на этот процесс. А что мы будем удивиться? Давайте будем озвучивать. Давайте, вот так вот дивитесь. Значит, Потанин э, говорит, Эльвир, слушай, ну, честно, ну, давай, я, да, молод, красив, сколько этот будет сидеть тут у нас? Ну, как бы один срок, второй, третий невозможно же просто, да? Ты согласна со мной? Смотри, ну потому что уже как бы деньги заканчиваются, а если деньги заканчиваются, то как бы потом будет вот то, что показывал как бы за соседним креслом другой спикер. А, от ту большую дыру, в которой опинилася вся економіка Росії, яку намагаються прикрити індійськими рупіями зараз максимально активно. Ну, Щоби так, знаєте, притрусили, ніби то не видно. Ну а потім прийшов. Хлоп западні еліти дошлі до адміни саміх принципів риночної економіки, яких ані так люблять говорі. От як да складалося ти системи так називаємо глобалізм дивіться, якщо Росію виключили з міжнародної економіки, з міжнародного ринку економіки, та то це не означає, що ем, міжнародна економіка на тому завершилась. Це означає, що перед вами просто закрили двері. То міжнародний ринок він продовжує працювати. А ви отут за стіною стоїте? А тут міжнародний ринок, а ви тут. Мы помним, здесь наверняка люди помнят, о чем тогда говорил. Все должны быть в равных условиях, все должны быть поставлены в такие равные условия. Границы должны быть открыты. Нельзя закрывать границы ни в коем случае. Как же так? Это противоречит идее мирового развития. А які границі, якщо границі Росії ніде не закінчуються? Якщо ви живете за принципом Росії границі Росії ніде не закінчуються, то, діло, що нікому в світі така тенденція не подобається. Тому вони вам яскраво демонструють, що дивіться, границі заканчуваються здесь, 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 і от здесь. А якщо ви себе будете погано вести, то Китай скаже, от здесь. Как только появились конкуренты, хлоп и свои собственные границы начали тут. Же. Это не хлоп, это знак цапцарап. Владимир Владимирович, ну что же вы путаете значения? Это цапцарап, хлоп – это хлоп, а это цапцарап. Ну знать надо, батюшка, Азыта. А, ну давите, не закрытие выходить границы. Вы же вон в Абу то летали, летали, посмотрели на цивилизованный мир. Хватит. А окно в Європу, я нагадаю, ви самі закрили, бо вам дуло. Ну, от тепер пускай хтось скаже, що Росія це бензоколонка, як зовсім недавно ще пытались. А що таке? Мне зараз показалося, чи Владимир Путін эм, запретил називати Росію бензоколонкою? Що, все? Нафтогазові резерви закінчилися? Не, ну, з такою періодичністю, як горять заправки, э, нафтові родовища, склади. і... Резервуары с паливом, то, конечно, да, с бензоколонкой та закончено. Об этом говорить. Да, есть, конечно, ряд секторов, которые еще не полностью восстановились, не полностью адаптировались к новым условиям. Например, деревообработка. Здесь есть свои причины. Она... Например, выбух в бам Да? в байкало Амурской магистрали, в туннеле на Байкало-Амурской магистрали. В значительной степени была завязана на европейские рынки, но при этом, скажем, автомобилестроение. Кстати говоря, в дерево переработки тоже ситуация меняется к лучшему. А что с автомобилестроением? Скажите, сколько автомобилей уже построили на территории России? А ну посмотрите но, например, в ваших списках, что там написано? Да не смотрите, там ноль. он, он переживал непростые времена, ну у нас очень много было, э, большая зависимость от э, компоненту. <клес> Это, безусловно одна из пострадавших отраслей. але потім прийшов в Китай і сказав: та що ви будете ото паритися, щось будувати, э, проектувати, э, склепати його чимось треба. Та той кусок метала до кусок метала, все одно у вас. Вийде Лада Каліна. Беріть он, наші аналоги і користуйтеся. Нам не шкода. У нас етава як гуталіна. Могли би сказати, як у вас бензину, але ні. У вас бензину вже немає. Ну, от якось так виходить вся ця історія. А, вибори назначили. Кива в них участі брати не буде, хоча я і не думаю, що він в тому всьому участі збирався брати. А, тим не менше, що, що ще може хвилювати пропагандистів на території Росії. А я вам скажу, що ще: звісно, допомога Україні і те, як бити по енергоструктурі України. Возобновіть удари по енергетичній інфраструктурі, вже тріщино. Ну. Можна виписати йому, будь ласка, документ терміново явитися до Гааги, бо це призив до знищення цивільної інфраструктури. Можна задокументувати цей процес десь? Да, а от зараз от на вході, От мені подобається минулого року. Вони розказували про те, що Європа не виживе без нашого газу. Європа просто буде на колішках просити в нас енергоресурси. Європа сказала, ага, щас, і продовжила собі жити як е, звикла жити. Е, тепер вони розказують про те, що все, енергоструктура України просто тріщить по швам. Держіться, у нас вже сьоме грудня, а тьфу футьфу ще жодного разу не вимикали світло в Україні. ні на відміну від деяких російських міст де після прильоту невідомих, але дуже добрих безпілотників світло вимикалося на кілька днів. Ну, а в деяких про світло взагалі не чули. Я не бачу, як наличними силами зараз захватити крупний град. Просто от не бачу і все. Я задав вам питання. Да. От як ви відноситесь до такому предложенню? До цього я відношусь. Осторожно. Почему? Потому что я боюсь, Знає українську психологію, що вот чуть-чуть пережав вот з такими ударами, ми можемо їх знову сплатити. Да, в першу ході ударів може, не дай бог куда-то ні туди ракети у жилой дом попасть а, кар картина жертв. Там, если несколько десятків людей, не дай Бог погибнуть, їм не надо дати сплатити. Тобто, те, що зараз ну, хорошо я не Розумієте, до чого ми дійшли, що велика страна втора в світі за озброєнням. Ну, вважалась принаймні так, боїться сплеченного українського об'єднаного українського суспільства. Припрошую, коли слухаєш багато е, російських пропагандистів, інколи е, переходиш е, на спілкування за трофейним язиком, всі вони бояться одного сильного українського суспільства, яке озброєне. нашими партнерами. Почему на это все должны выгребать деньги американских налогоплательщиков? Почему ребята, которые являются трудягами в Штатах, трудягами настоящими, Почему они-то должны спонсировать весь этот больной террористический экстремистский угар, в котором завязли Штаты, Зеленский, Британия и вся эта натовская клика? Почему? Если это так важно для администрации Байдена, Ну, пусть они самі щось пожертвують. Це, пожежу, та так так скація збори мільяне. Чому вони повинні? Давайте з першим розберемося пунктом, а, тому що в 91-му році не Байден а Сполучені Штати стали одними із гарантів безпеки України, які ем, допомогли Україні правдами і неправдами позбутися свого ядерного арсеналу. Які допомогли Україні позбутися від свого озброєння, які говорили, натякали і задокументували пункт, що вони будуть притримуватися кордонів 91-го року і таким чином гарантувати Україні безпеку. Тому, коли ця безпека не була гарантована, Україна каже: добре, ми не просимо вас. Йти на наші кордони і обороняти нашу землю. Ми справимося з цим самі. Дайте нам зброю, щоб ми могли відвоювати наші кордони. Головний головна проблема, головний камінець, спотикання, який зараз існує у сполучених штатах, чому й досі не можуть ухвалити допомогу Україні. Це кордон Сполучених Штатів і Мексики, тому що ем... Республіканців не влаштовує надто м'яка політика до біженців з Мексики, до мігрантів з Мексики. Саме тому вони кажуть і стоять на тому, щоб там був кордон, конкретний кордон, який не зможуть перетинати мігранти. Ми хочемо повернути свій кордон, і це нормально. Тому ми просимо допомогти нам зброєю у рамках. Тих безпекових гарантій, які нам надали в 91 році. Логічно зараз та пояснила. А, а що стосується мільйонера Байдена, дайте-ка подумати, скільки грошей у Владиміра Путіна і скільки особистих грошей він клав у цю війну з Україною. Можете довго не думати? Взагалі не вклав своїх особисто, не вклав. Ну а загалом, якщо рахувати путінські гроші, то я вам скажу, що навіть Форбс порахувати не може, скільки у Путіна діньох і де вони в нього складені. Е, є три версії: перша версія це те, що свого часу в 97-му році е, Путін намагався е, переполовинити багатства мільярдерів, які були на території Росії пізніше в 2020, в 2002 році тоді публіка публікували видання статтю про те що мільярдер хадарковський є найбагатшою людиною росії потім як ви пам'ятаєте хадарковського посадили і існує теорія, що всі гроші, які були у Хадарковського, тепер відповідно залишилися на рахунках у Путіна. Ну і це тільки а Там ще можна загинуйте пальці і рахуйте. Друга теорія про те, що Путін кришує мафію мафія відповідно спонсорує Путіна. Тому порахувати скільки грошей Путін на капіл дуже і дуже складно. Ці статки вимірюються десь цифрами від 100 до 130 мільярдів доларів. І є третя теорія про те, що Путін гол і бос, і в нього взагалі нічого немає. Він просто хоче, щоб люди думали, що він багатий, тому це йому не дає ваги. Якої теорії притримуєтесь Ви ви мені можете написати тут в коментарях. Бажано поставити вподобайку цьому самому стріму. І ми з вами побачимось. От буквально вже дуже дуже скоро в новому обзорі пропаганди. Тому бережіть себе і па-па!